Гарячі закуски, цигарки та напої, журнали і газети, а також солодощі та іграшки. У кіосках на вулицях обласного центру нині можна купити що завгодно. Більшість з них розташовані на зупинках громадського транспорту, поблизу ринків чи великих магазинів. Словом, там, де майже не припиняється людський потік з ранку до вечора. Звісно, тимчасові споруди встановлювали різні власники в різні часи, тож і вигляд вони мають різний. Тепер, вирішила міська влада, все матиме єдиний архітектурний тип і навіть розробила проект, як приблизно мають виглядати так звані мафи. А заразом чиновники пропонують підвищити орендну плату за землю, на якій розташовані такі торговельні точки. Основна мета є приведення їх до єдиного архетипу, щоб вони гармонічно вписувалися в місто. Також обговорюється підвищення орендної плати, тому що орендна плата по договорам строкового сервітуту є доволі занижена, якщо от в комерційне приміщення в центрі коштує близько 300 гривень квадратний метр, то по договору такого сервітуту це взагалі 25-30 гривень квадратний метр. Запропоновані нововведення громадські активісти і підприємці сприйняли неоднозначно і навіть вштики. Причому не знехтували можливістю вносити свої пропозиції. Товариству здається, що зараз хтось хоче зробити черговий перерозподіл місць в місті. Ті, що вже діють, можна було би запропонувати перерозподіляти, але біда в тому, що зробити буде практично це неможливо, тому що кожен підприємець, який вже має сьогодні тимчасову споруду, він зробив все можливе для того, щоб одержати дозвільні документи. Від міської ради необхідно прийняти рішення про визначення місць, де можна фактично з дотриманням норм та правило встановити тимчасові споруди. Для власників існуючих тимчасових споруд ми пропонуємо. Пропонується на вибір наближені місця до вже розміщених споруд. Для власників. А нові визначаються на конкурсній основі. Підприємці ж порахували, нові обличчя для кіосків коштуватимуть недешево. Отож, вважають, у теперішній складній економічній ситуації подібні перетворення не на часі. Можливо, зараз треба думати про робочі місця і дохід в бюджет, я так вважаю. А коли, бодай, ми піднімемо економіку, тоді, може, варто позносити буде більше всього. Будуть побудовані якісь центри, можливо, там буде конкуренція, буде доступна оренда для людей. Ми своїми силами за останні 5-7 років переформатували більшість своєї кіоскової мережі під той формат, який ми вважали більш гарним, більш сучасним. Тобто ми міняли склопакети, ми робили там якісь переобладнання в кращу сторону. І якщо зараз буде вирішений якийсь архетип іншого формату, для нас, от я заявляю, для нас наразі, от на даний момент часу, це може бути непосильною ношою. Посадовці переконують, лякатися нічого, адже з кожним власником кіоска працюватимуть індивідуально. Насамперед візьмуться за місця, на яких розміщена зовнішня реклама цигарок чи спиртних напоїв. А от якщо кіоск виглядає цілком естетично, можливо, й зміна фасаду не буде потрібна. А ще у міськраді обіцяють взяти на себе частину витрат. Власник, який змінив зовнішній фасад або змінив свій архітип, він може звернутися будь-який час в управління торгівлі. Да? Ми будемо укладати з ним на один рік договір з понижуючим коефіцієнтом, щоб міська влада також за свій кошт могла компенсувати вартість затрачених матеріалів, а також робіт. Змінюючи обличчя торговельних точок, не варто забувати і про їх функціональність, нагадали активісти. Зокрема, що стосується обладнання пандусами і забезпечення доступності для людей з особливими потребами. Хай навіть дерев'яні пандуси, для того, щоб ми могли заїжджати. Для того, щоб до них не було претензій з боку міської влади, пропоную, щоб на територію, які займають ці пандуси, незалежно від того, чи вони входять в територію, яку вони займають, чи вони виходять за межі, щоб з них орендну плату за цю територію не взимали. Проблеми з так званими малими архітектурними формами у Хмельницькому не нові, кажуть депутати міста. До теперішньої ради вони перейшли, так би мовити, у спадок. Ці всі переноси мафів, переноси кіосків, розміщення торгових рядів – це не рішення нової каденції, це старі. Ви помните, був ЖД вокзал.
Стоянка біля ж вокзалу була захаращена. Там було біля 80 мафів, які були розміщені по центральній частині міста, в тому числі це і заполонили проспект Мира, потім якого виникло вже на основі проблеми, будучи в новій світлій каденції. Я, як депутат, заступивши, розпочали розвивати проблеми, котрі до нас вже прийшли. Проблеми старі, але потребують нового вирішення. Тож у положенні прописали також і чіткий механізм демонтажу незаконно встановлених мафів. Із понад тисячі наразі таких на вулицях обласного центру нарахували майже 60. Тепер чиновники розсилають несумлінним підприємцям попередження, а згодом обіцяють примусово демонтувати такі тимчасові споруди. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.